Обласну програму співфінансування ремонту доріг державного значення, які проходять територією Черкащини, ухвалили на позачерговій сесії облради. Відповідне рішення підтримали 67 обранців. Тож, за наступні 4 місяці, за умови, якщо місцеві скарбниці таки знайдуть і внесуть свою частку, а це 10% від проєктної вартості робіт, дорожники мають освоїти загалом понад 300 мільйонів гривень. Аргументував обранцям необхідність ухвалення запропонованої до розгляду програми Сергій Синельник. Сучасний незадовільний експлуатаційний стан переважної більшості автомобільних доріг в області є результатом вкрай низького рівня фінансування дорожнього господарства області, яке протягом останніх років коливається на рівні від 15 до 20% від науково обґрунтованої потреби. У той же час, за останні десятиліття, значно збільшилась інтенсивність руху автомобільного транспорту, в тому числі і великовагового. Автомобільні дороги, які побудовані переважно у 80-х-90-х роках минулого століття, не розраховані на навантаження від сучасних великовагових автомобілів, загальна вага яких часто досягає 60 тонн. Внаслідок руху останніх відбувається інтенсивне руйнування покриття автомобільних доріг загального користування області, значна частина з яких потребує невідкладних заходів з відновлення експлуатаційної якості. Для приведення автомобільних доріг області до належного експлуатаційного стану у цінах 2016 року необхідно 1,5 мільярда гривень, в тому числі на експлуатаційне утримання 400 мільйонів, поточний ремонт 250 мільйонів, капітальний ремонт доріг, які знаходяться в найбільш незадовільному стані, 850 мільйонів. Державна стратегія передбачає поділ відповідальності за стан шляхів із місцевою владою. В області вже зроблені перші кроки в цьому напрямку. Розроблені плани ремонтів доріг місцевого значення та комунальних шляхів. А цьогоріч за підтримки парламентського комітету з питань бюджету та нардепів від Черкащини передбачено фінансування поточного ремонту на загальну суму більше 214 мільйонів гривень. Зокрема, ці гроші підуть на три траси державного значення – Золотоноша – Черкаси – Сміла – Умань, Київ – Знам'янка, Миронівка – Канів – Софіївка. Однак ремонт зазначених шляхів відбудеться виключно за умови співфінансування із місцевих скарбниць. Основна мета цієї програми – це забезпечення правового механізму використання коштів місцевих бюджетів на ремонт доріг державного значення. Без прийняття таких програм ми не маємо права і жоден місцевий бюджет не має права скерувати свої кошти, навіть за умови їх наявності, або навіть надлишку таких коштів на ремонт цих доріг. Це перше, це правовий механізм. Друге, сьогодні ми маємо продемонструвати Кабінету міністрів України, оскільки є певна загроза, що у зв'язку з стислими термінами прийняття програм, прийняття їх на місцевих рівнях, акумулювання ресурсу фінансового від низинного рівня аж до обласного, з метою фінансування за умови, якщо будуть залучатися кошти районних, сільських бюджетів, міських бюджетів на фінансування таких робіт. Нам треба досить стислий термін, враховуючи технологію виконання робіт з поточного ремонту на цих ділянках. Нам досить оперативно треба прийняти зараз рішення і далі цей імпульс подати на райони, відповідно сільські, міські і селищні ради. Тому я просив би, якщо є запитання, зараз знять всі питання з приводу програми взагалі виконання робіт. Ну а далі механізм реалізації просив би всіх депутатів, без виключення, не ділячись на фракції, політичні переконання, долучитися до роботи на місцях, у районних радах, сільських, селищних, міських, з метою інформаційного донесення важливості питання прийняття таких програм на місцях і акумулювання ресурсу фінансового на рівні власного бюджету для вчасного співфінансування робіт, пов'язаних із ремонтом цих участків доріг. Дебати і обговорення нюансів програми тривали понад годину. Зокрема, депутатів цікавило, чому на ремонт одного кілометра передбачено аж 8 мільйонів гривень, в той час, як за їхніми підрахунками, вистачило б і 2 мільйонів. Автори програми обґрунтували таку вартість тим, що замінюватиметься 3 шари дорожнього полотна, і воно після цього має прослугувати 10 років. Були й заклики не підтримувати запропонований облдержадміністрацією проект. Опоненти застерігали, тендери мають бути відкриті і прозорі, а якість виконання робіт контролюватися громадськістю. Стан доріг в Черкаській області не витримає ніякої критики. Декілька років ще до нової влади я їздив по областям, дивився, виступав неодноразово в засобах масової інформації, значить, і стверджую,
про те, що дороги в Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській і багатьох інших областях, Чернігівській, суттєво відрізняються від доріг на Черкащині. Чому? Тому що на Черкащині найбільше була запроваджена воровська система на чолі з так відомим героєм України Тулубом. І це відомо. Ви це знаєте. Ви знаєте, що откати по дорогам досягали до 100%. І ми все це бидло терпіли, слухали, терпіли і так далі. Воровська система продовжується, і не маєте сумніву. Тому я абсолютно підтримую позицію наших колег, які тільки що озвучили від «Свободи». Це потрібно робити, Юрій Олегович, думаю, і ви правильно сказали. Потрібен просто контроль. Руйнуються дороги, ваговими автомобілями. І наше основне завдання сьогодні, якщо не буде держава забезпечена цих комплексів, ми вимушені приймати на нашому рівні, забезпечувати фінансування і купляти цих бойових комплексів, об'єднуватися в цьому питанні. Це дасть можливість нам зберегти це дорожнє покриття. Що виходить? Сам вже керівник служби зазначив, тільки зробили ямковий ремонт, поклали 2-3 сантиметри, проїхала ця фура, знесла. І кажуть, губернатор вкрав. Або кажуть, дорожники вкрали на цьому. А це фінансування, що нам забезпечує сьогодні «Укравтодор», це 15-20% від потреби для того, щоб забезпечити всі дороги нормальної якості. Іншого не дано. І якщо сьогодні ми зараз не об'єднаємо всі зусилля, ви знаєте, як приїхав «Укравтодор», більше 350 тисяч мільйонів було заплановано на дороги. Уїхав ввечері вже цифра 214 мільйонів. Тому що Львівська область собі 700 мільйонів забезпечила, Кіровоградська ще більше. Розумієте про що? Тобто йде лобізм, кожен лобіює для своєї області. І тому для нас це важливе питання. Я з вами погоджуюся, ми повинні бути солідарні, забезпечувати контроль. Головна мета ухваленої програми – забезпечити правовий механізм залучення коштів місцевих бюджетів і дати імпульс владі на місцях, зауважує черкаський парламентар Сергій Рудик. Саме він лобіював виділення цих грошей для області. Наступним кроком має стати ухвалення відповідних програм у кожному районі і внесення змін до бюджету області, зауважує нардеп. Сьогоднішнє рішення – це тільки перша частина. Тому що за нею має послідувати зміни до обласного бюджету на 2016 рік, де ці суми будуть прописані. То на сьогоднішній день ми говоримо про наступне. З 300 приблизно 5 мільйонів гривень, які виділені на дороги Черкащини, це дороги державного значення, які проходять вже в Черкаській області, 214 мільйонів – це кредитні кошти під державні гарантії, а решта – це так званий чистий державний бюджет. Сьогоднішнє рішення стосується якраз оцих 214 мільйонів, і постанова Кабінету міністрів України, яка, власне, дає можливість отримати ці кошти, передбачає мінімум 10% співфінансування з місцевих бюджетів. Це бюджети районних, можливо, міських і обласного бюджету. Тобто для постанови немає значення джерело надходження цих коштів. Якби сьогодні це рішення не було прийнято, і не було би прийнято наступне рішення про зміни до бюджету, то 214 мільйонів гривень зависало б. І ми в цьому році їх би не отримали. Тому я хотів би, користуючись нагодою, подякувати голові обласної ради, всьому депутатському корпусу за майже одностайне голосування. Скажу від себе, що в 12 областях України такі зміни до бюджету вже відбулися в серпні місяці. Це, зокрема, в першу чергу, там, що нас хвилює, це Кіровоградська область, яка межує з Черкаською областю. Тільки дорога Київ-Знам'янка проходить через, власне, три області – це Київська, Черкаська і Кіровоградська області, зараз вже Кропивницька. В даній ситуації ми маємо перший крок. Тобто, закінчуючи тему, ще раз повторюся, за нею має послідувати зміни до бюджету і проведення необхідних тендерних процедур. Тобто, станом на сьогоднішній день, скажімо так, ми вже йдемо на межі фул. І якби мене хтось запитав, чи вірю я в те, що всі 305 мільйонів гривень, які є на фінансування доріг державного значення, які проходять Черкаської області, будуть використані, я би, скажімо так, стримано оцінював ці перспективи. Якби сьогодні цього рішення не було прийнято, однозначно можна було б говорити, що 1,2 мільйона пропали би, оскільки за рішенням, за умовами цієї постанови, вони передбачені на 16 рік. Які складнощі можуть нас очікувати в майбутньому? Перше, це
якщо ми їх не встигнемо використати, то стільки мова йде сьогодні про останній день літа, залишається, самі знаєте, 4 місяці, і дуже б не хотілося б, щоб асфальтоукладні машини або інші машини, тому що в деяких місцях мало просто поставити асфальт, треба ще міняти основу. Ми можемо це робити і в листопад, і в грудень місяць, і невідомо, які будуть умови. Але давайте сьогодні залишатися оптимістами, думати про хороше, рішення прийняте. Сьогодні, до речі, відбувається тендер, який проводить Черкаська обласна служба автомобільних доріг на частину цих кредитних коштів. Завтра знову відбудеться тендер на частину цих коштів. І 6 вересня відбудеться тендер, який вже не один раз переносився з червня на липень, з липня на серпень, з серпня на вересень, який, по суті, має поставити крапку в цьому питанні. Якщо все складеться нормально і тендери відбудуться, вони не будуть скасовані, вони не будуть перенесені, то є привід для оптимізму. Голова облдержадміністрації під час сесії говорив, що ви виступили ініціатором виділення саме цієї суми на Черкаський регіон, так? Ну, не в обіду до своїх колег, народних депутатів з інших округів, з 305 мільйонів 302 стосується доріг мого 198 виборчого округу, вони стосуються дороги з Сміли до Черкас, Сміли до Носачева в напрямку до Умані і Сміли до межі Кіровоградської області. Предметом чи там це стало наслідком величезної роботи. Я вам скажу тільки, що за останні півтора роки мною було підготовлено сім депутатських запитів, які були оголошені з трибуни Верховної Ради з інтервалом приблизно в місяць-півтора-два. Було три звернення, і в мене було три зустрічі з прем'єр-міністром України. Тобто я вже не кажу про десятки зустрічей служби автомобільних доріг Черкаської області і всеукраїнського рівня. Питань безперечно багато ще є. Мене в першу чергу, щоб ви розуміли, от філософія підходу народного депутата Рудика до витрати цих коштів. Я просив всіх листах і всіх звернень у керівництва Укравтодору про три речі. Перше, щоб фірма, яка виграє тендер, не була прокладкою. Що таке прокладка? Прокладка – це фірма, яка насправді не має потужних своїх ресурсів, техніки, не має досвіду. Як можна це перевірити? Дуже просто. Я запропонував таку вимогу, як передбачити банківську гарантію, яка має забезпечити серйозність намірів цієї фірми, яка бере участь в тендерних процедурах. Це перша частина. Друга частина. Треба з'ясувати, чи фірма робила подібні масштаби робіт попередні роки, чи вона брала участь у тендерах, чи вона їх вигравала, і на яких відрізках вони робили цю дорогу. Це друга складова. Ну і основне, що стосується людей, власне, які будуть користуватися цією дорогою, це термін експлуатації. От буквально нещодавно в місті Києві закінчено ремонт дороги по проспекту Перемоги, де хто їздить в Київ, бачить і можна спостерігати, наскільки товстим є той шар асфальту. Так от, фірма «Онур», яка робила цю дорогу, присутності міського голови, сказала, що ми даємо гарантію, мінімум 10 років вся дорога буде стояти. Тобто я просив на всіх етапах робити все можливе, щоб ці 10 років були терміном експлуатації доріг Черкащини. На жаль, на сьогоднішній день поки що ми це не можемо сказати, тому що в чинному законодавстві, в діючих постановах Кабміну, які ми теж пробили в цьому році, зазначено, що тільки у випадку, якщо повністю міняється дорожнє покриття, от, щоб його відбити, є основа, яка складає 40% ціни там, метра, квадратного метра, кілометра дороги, а 60% – це асфальт. Абсолютно більшість фірм хочуть робити тільки асфальт, не займаючись основою, бо це найбільш енергоємка, трудоємка і складна робота. Але це такий постійний процес, і я його започаткував в травні минулого року, і не будучи фахівцем, скажу вам відверто, в дорожньому будівництві, по суті, ним стану. Я на сьогоднішній день є співавтором ключових законопроєктів, які восени буде розглядати парламент. Це створення дорожнього фонду, про що дуже багато є нарікань з боку автомобілістів, бо дуже багато людей задає просте питання. Ми платимо акциз з кожного літра бензину, таку-то суму, яка мала би йти на дороги. Так от я, користуючись черговою нагодою, змушений засмутити на сьогоднішній день наших автомобілістів, що ці доходи, які йдуть через акциз, через інші надходження, йдуть в загальний фонд державного бюджету і витрачаються, по суті, на всі потреби інші. На медицину, на освіту, на соціальні видатки, на все, що завгодно, тільки не на дороги. Якщо парламент схвалить, а ви знаєте, що для схвалення потрібно 226 голосів,
закон про створення державного фонду, вони вже будуть йти безпосередньо на дорогу. Тобто це комплексна робота. Те саме стосується обмеження ваги важкого автотранспорту, який пересувається, по суті, всіма областями нашої держави, і в першу чергу областей, до яких належить Черкасія, які називаються аграрним краєм. Тобто велика кількість більш ніж 20-тонних вантажівок, в деяких випадках мова йде навіть про 40. Тобто ми працюємо комплексно. З одного боку, збільшити кошти, які надходять на дороги, з іншого боку, обмежити проїзд дорогами автотранспорту, який за всіма ознаками не має цього робити. Вони мають платити величезні штрафи для того, щоб їм це було невигідно робити. Третє, підвищення якості доріг, які робиться. А це робиться, я вже пояснив, яким способом. Фірма, яка виграє тендер, має гарантувати 10 років експлуатації цих робіт, щоб потім вони не виникали питання. В важким потом і крові відбуваються ці кошти, і дуже би не хотілося, щоб там в 18-му, 19-му, 21-му чи 23-му році покриття знову перебувало в тому стані, якого воно є в багатьох дорогах Черкащини, і нічим це не закінчилось. Тоді цей процес буде постійний, будуть там мінятися депутати, не принципово, хто це буде, Рудик там чи хтось інший, але це буде вічна робота. Якщо ми спільними зусиллями це забезпечимо, буде результат. Отже, перше – це вибити кошти, друга частина – це прослідкувати за те, щоб в умовах тендерних процедурах були достатньо жорсткі вимоги до майбутньої фірми-переможця, проконтролювати цю дорогу, ну і далі їздити на неї. І, по суті, хотілося би бути серед тих автомобілістів, які, ну, якщо не отримують задоволення, то принаймні не їздять дорогами смерті. На превеликий жаль, таких доріг в області є дуже багато. Я сподіваюся, що в наступному році будуть вибиті, я вже, бачите, ввів моду цей термін. Дуже багато людей питають, наскільки це коректно, коли народний депутат застосовує термін «вибивати», але це насправді так і є. Ти мусиш ходити по кабінетам і пояснювати, що коли 85% дорожнього фонду в Україні перебувають в аварійному стані, ну, отримують кошти ті регіони, які представлені активним губернатором, активним народним депутатом. Нічого тут такого немає. Тому я сподіваюся, що мої колеги підтримують мою ініціативу. В наступному році ми будемо ремонтувати відрізки дороги в Чорнобаївському районі, в Уманському, Канівському, в багатьох-багатьох районах, тому що дійсно ситуація складна. І тут, маючи сьогодні це рішення, у нас дійсно тепер відкритий правовий шлях для того, щоб його вирішити. Дійсно, значною мірою його можна вирішити за рахунок місцевих бюджетів. Це може бути спільне співфінансування всіх районних рад, це може бути більша частина районних рад, міських рад, наприклад, міста Сміла, територію якої проходять ці дороги, це може бути взаємна співпраця з Черкаською міською радою, тому що якщо ми цього не зробимо, да, це складний шлях, дійсно бюджет дефіцитний. Але така сама ситуація зараз є на державному рівні. Я вважаю, що отримати 214 мільйонів підфінансування, співфінансування 21, ну це ігра стоїть свічок. Тобто це той випадок, коли треба напрягатися, зараз проводити обговорення, пояснювати депутатському корпусу, тому що, знаєте, дуже багато проблем виникає через те, що люди не розуміють суті. От мусять представники облавтодора, обласної адміністрації, хто за це відповідає, їздити по депутатському корпусу і пояснювати. Якщо ми зараз цього не зробимо, кошти пропадуть. Хто від цього виграє? Тоді в наступному році, тобто ця постанова, яка передбачає 214 мільйонів гривень, ще раз нагадаю, вона передбачає фінансування в 2016 році. Їх теоретично можна перенести в 2017 рік, але тільки після того, як будуть внесені відповідні зміни. Тобто є варіант, при якому, якщо ми в цьому році їх не використовуємо, вони згорають. Ну, від цього не виграє ніхто. Я, звичайно, як активний народний депутат, буду наполягати на їх виділенні в наступному році. Але так само, я ще раз кажу, я розумію, що в інших районах дороги не в набагато кращому випадку. Просто для того, щоб перейти на рівень фінансування доріг обласного значення, місцевого значення, ми мусимо робити дороги державного значення. Робиш основну артерію, потім артерію другого рівня, третього рівня, ну і так до того моменту, поки не будуть зроблені дороги, які сполучають окремі села. Повірте мені, набагато простіше перебувати сьогодні в опозиції до влади, але в усіх, яких завгодно питання, в стандартах соціальних, там, в цінах на тарифи, але не питання доріг. Голосуючи сьогодні проти місцевих видатків по співфінансуванню доріг, то, по суті, голосуєш проти інфраструктури області. І всі наші розмови про Шевченківський край, про батьківщину Богдана Хмельницького і про багато-багато героїв, які звідси вийшли родом, які є центром
і могли б стати центром туризму, може на цьому закінчитися, якщо у нас не буде нормальних дорожніх артерій.